1 листопада Римо-католицька церква відзначає урочистість всіх святих, а 2 листопада – спомин усіх померлих вірних. У ці дні віряни вирушають на кладовище, аби вшанувати пам'ять тих, хто відійшов до вічності, аби помолитися за душі близьких померлих і за тих, за кого вже немає кому молитися. Львівські римо-католики, згідно з багаторічною традицією, приходять 1 листопада на Личаківське кладовище, аби взяти участь у святій месі та віддати шану тим, хто відійшов до вічності, залишивши свій слід в історії, не лише сімейній, але й національній. Святу месу на Личаківському цвинтарі очолив митрополит Львівський М'ячеслав Мокшицький разом із єпископом Едвардом Кавою та священниками львівських парафій. Традиційно молитовна хода розпочалася біля меморіалів польських та українських воїнів, загиблих на полях битв Першої та Другої світових воєн, а завершилася біля поховань новітніх героїв України, які віддали своє життя у російсько-українській війні, починаючи з 2014 року. Вже 2 листопада, коли церква згадує всіх померлих вірян, львівські римокатолики зібралися на Янівському кладовищі на Святій Месі біля гробу святого Йосифа Більшевського. Тодішній митрополит Львівський, пастир убогих та знедолених, він заповів поховати його там, де хоронили львівську бідноту. Також відбулася уже 18-та акція «Світло пам'яті». За сприяння Генерального консульства Республіки Польща у Львові, волонтери, учні польських шкіл та члени полонійних громадських організацій запалили тисячі лампадок на могилах, до яких ніхто не навідується. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава на Господь з тобою, благословенна ти між жінками. На життя в Назареті, помилуй. Помилуй, повічне, не дай їм світи. Молись за нас грішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Не так мови, гроб тем пружне зостав, Пан з мертвих повстав. Алелуя.